на двох роботах. Думаю, я так люблю. Валя, так, Валя. Мама давно говорила, що я люблю. Ну що, вона з цієї роботи йде на ту зразу, з тої роботи на ту. Плюс ще внука забрала, там проблеми з внуком. Ну, а операційна чого уволилась? Ну, операційна сестра, повірна. Я не знаю, не можу сказати, вона у нас взагалі устроилась, а потім перейшла на 075. Постоянно болеет. Я без понятия. Как? Окей. Это Люда? Да. А что Юля? Люда. Слышишь, я думала, она уже выехала. Видела, и что она посылает.